«Роки, даровані Богом». Відомій закарпатській художниці, педагогу, авторці дитячих книг Ангеліні Турак виповнилося 90. Простора арт-галерея «Ужгород» наповнилася світлом та енергією робіт мисткині та численною кількістю тих, хто в день народження Ангеліни Турак прийшли привітати її. Теплі слова, обійми, багато квітів і в букетах, і на картинах пані Ангеліни. Бо квітка то є все, то є краса, можна її вдома тримати, можна її в дворі тримати, квітку, а можна малювати і то дивічно дивитися на неї. Ювілейна виставка є подарунком для мами, бабусі і прабабусі, якою пишається уся її родина, каже син Ангеліни Турак, відомий у краї лікар Юрій Яцина. Ця виставка до 90-річчя, вона була для мами сюрпризом, тому що вона не знала за неї. Ну і я думаю, що цей сюрприз дався. Крім такої гордості за її такий нелегкий трудовий період і нелегку таку роботу, починаючи з простої, скажімо так, учительки в Великому Березному, потім директором будинку піонерів в Великому Березному, потім студії всякі, потім Ужгород і такий фінал її творчої діяльності, хоча намалює далі. Я дуже горжуся своєю мамою. Я, мої діти, мій брат, сім'ї наші. У творчому доробку Ангеліни Турак твори олійного живопису, роботи в техніках акварелі, монотипії, пастелі. На виставці представлені й авторські писанки мисткині та книги. У кожній квітці – частинка душі Ангеліни Турак. Пейзажі та натюрморти наповнені жіночою енергією, каже краєвий художник Василь Свалявчик. Кожна робота знайдена. Вона написана від душі. Та жіноча така душа, тонкий нюанс підходу до кожної роботи. Квіти, які в неї гарні. Пейзаж, я не можу сказати за пейзажі, так Бог знає як, але квіти особливо квіти. Це душа. У кожній квітці вкладена душа. Упродовж багатьох років Ангеліна Турак навчала малюванню дітей в різних школах. Більше 20 років була керівницею образотворчої студії імені Золтана Баконія в обласному Подіюні. Багато її учнів стали талановитими художниками. Це була дуже непересічна людина, яка ніколи не зупинялася. Вона постійно знаходила щось нове. Ми просто дивувалися, але Ангеліна Андріївна не пропустила ні одну техніку, яка могла би бути в малюванні. А коли здавалося, що все вже завершено і немає ще чого знайти нового, вона почала писати вірші, писала прозу, вона робила іграшки. Ангеліна Андріївна – це дійсно щаслива людина, людина, яка віддавала, вона постійно віддавала дітям. І для нашого міста це визначна подія, людина, тому що вона виховала ціле покоління інтелігенції нашого міста. Художниця Анастасія Стецюк – учениця Ангеліни Турак. Нині продовжує справу свого педагога. Навчає дітей образотворчому мистецтву. Ну, я з 7 років почала відвідувати студію образотворчого мистецтва. Насамперед, Ангеліна Андріївна прививала нам любов до рідного краю, до звичаїв. Я стала художником, я тепер викладач у Подіюні. Ми продовжуємо справу Ангеліни Андріївни і перемагаємо у міських, всеукраїнських, міжнародних вже навіть конкурсах. Приймаємо участь у виставках. Хотілося б подякувати Ангеліні Андріївні і привітати її з днем народження, побажати Божої благодаті і здоров'я. Долучилися піснею до вітань Ангеліни Турак і учні Ужгородської загальноосвітньої школи номер 10 імені Дойко Габора, де свого часу викладала художниця. Триватиме виставка Ангеліни Турак упродовж 2 тижнів в арт-галереї «Ужгород».